Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось черговий випуск автолегенди вантажівки номер 19. Це автомобіль ЯЗ-200. Ось такий автомобільчик. В коробочці такий запакований. Простенька така коробочка. Знаєте, зараз журнальчик подивимося швиденько і тоді подивимось вже саму модельку. Так, ЯЗ-200. В середині 1944 року почали розробляти автомобіль вантажопідйомністю до 7 тонн. У відповідності до нової системи індексації продукції Ярославському автозаводу виділили діапазон цифр від 200 до 249. В результаті проект дизельної ярославської вантажівки отримав назву ЯЗ-200. Для перших автомобілів, для тестових, кабіну позичили в американської вантажівки MAC серії L випуску 1941 року. А дизельний двигун встановили американського виробництва GMC-471. Разом з щепленням і коробкою передач. В 1945 році прийняли постанову, згідно якої вже в 1947 році повинні були зібрати 5 тисяч вантажівок. А до 1950 року 25 тисяч в Ярославлі та 15 в Мінську. Серійне виробництво ЯЗ-200 почалося в 1947 році вже з російськими дизельними двигунами ЯЗ-М204. Розхід палива був в ЯЗ-240 50 літрів на 100 кілометрів. А швидкість до 72 км за годину. Для збільшення об'ємів виготовлення в 1950 році вантажівку передали на Мінський автозавод, де вона випускалась під маркою МАЗ-200. Наступно є машинка NAMI 012, вона вже, до речі, в мене є, і наступне відео буде ось про цю машинку, але це пізніше. Зараз ми подивимось ЯЗ-200. Капот американської вантажівки прикрашала фігурка бульдога, тому ярославські автомобілебудівники вирішили встановити на капот свого автомобіля фігурку ведмедя зі старовинного герба міста Ярославля за часів Ярослава Мудрого, який, до речі, мені і разом з вантажівкою не вислали цей значок ведмідь. Тому я так довго чекав на значок, мені його обіцяли вислати, і ось сьогодні я нарешті отримав значок на капот. Я його зараз переклею, встановлю на місце, і тоді ми почнемо оглядати вже саму модельку.
Ось він такий той значок маленький від ведмедик. Зараз я його вчеплю. Ось я вже вчепив на місце значок ведмедика на капот. Так набагато краще виглядає. Ось. Давайте вже оглянемо саму машинку. Досить, на мій погляд, гарно зроблена, цікава машинка. Фари окремі детальки, а підфарники тут габарити профарбовані, вилиті разом з крилами. Цей значок на решітці радіатора, яз, окрема деталька і ведмедик, це вже, знаєте, окрема деталька. Решітка радіатора має горизонтальні прорізи, а в Mazda 200 вже йдуть вертикальні прорізи. І по боках тут зубр в Mazda. А тут ще в'яза ведмідь. Щітки лобового скла також окремі детальки. Ось бампер. На бампері гаки для буксирування. Профарбована табличка для номера. Ось. Ручечки на дверях вилиті з дверми, просто профарбовані. Такий гарний колір, темно-зелений. Ну, шини досить простенькі, як завжди. Тут під кузовом запасне колесо, кабіна металева, кузов пластмасовий. Салон в кабіні чорний, весь чорний, видно кермо чорне, сидіння, панель приладів, все чорне. Ззаді в кабіні є віконце. Ну, диски, бачите, як пророблені, імітація гайок, ступиці. І навіть на ступиці тих маленьких болтів чи гайок також видно, є пророблено. Є стоп, один тільки стоп. Під ним імітація таблички для номера. Фаркоп ззаду, він вилитий разом, напевно, з рамою. Точно вам не скажу, чи вилитий разом, чи заклеєний там, так. Не видно, стоп тільки один. Так, давайте знизу глянемо. Низ так досить непогано пророблений. Видно імітація двигуна, передня балка, поперечна тяга. Тут глушник йде, газовивідна система, кардан, запасне колесо. Та це тут бак. Знизу під баком є напис Де Агостіні, ЯЗ 200. Масштаб 1 до 43, Made in China. Задній міст видно гарно. Гальмівні камери повітряні. Балони є. Ну, досить гарно зроблений, гарна машинка. Та мені сподобалось. Давайте її подивимось ближче. Thank you.
Сьогодні на огляді в нас був ЯЗ-200 автолегенди вантажівки номер 19. До зустрічі.